Шановні пані і панове, дорогі члени наукового товариства, добрий день. Помимо того, що нас поки що мало, ми рішили починати на час, чи майже на час, щоб вкластися в часі наших доповідей. Я з великою приємністю вітаю всіх вас, учасників 6-ї конференції членів ENDEAVOURS Канади в науці, присвяченої 125-літтю поселення українців в Канаді. Особливо вітаю членів доповідачів, деякі з них приїхали здалека, так як, наприклад, доктор Віталій Полковський. Валерій. Я все би зле понаписала, я перепрошую. Перше назвала його Сергієм, тоді тепер Віталій, а тепер Валерій. Є членом, активним членом осередку ЕНТШ в Едмонтоні і професор Мирослав Шкандрій, член Вінніпегу, де ми не маємо осередку. Також вітаю професора Богдана Небеша, члена St. Catharines. Мені рівно ж приємно привітати наших прелегентів, магістра Мирослава Іваника, доктор Ксенію Кілюзинську і професор Анну Ферренц з Waterloo. Конференція під назвою «Члени ENDEAVOURS в науці» була започаткована 2010 року на внесок наших членів, таких як тут присутній, кандидат історичних наук Михайло Тратяк. І подумана для того, щоб дати змогу членам товариства виголосити короткі доповіді на теми їх дослідчої наукової праці. Ці конференції – це свого роду традиція, тобто продовження традиції річних конференцій наукового товариства імені Шевченка, започаткованих ще 3 вересня 1950 року в Торонті, де виступали вперше на конференції в Канаді члени товариства з доповідями про свою наукову працю. На першій конференції 1950 року було 17 доповідей. Сьогодні ми обмежуємося до 9. Як голові товариства мені припала приємність подякувати членам оргкомітету, голові магістер Ірені Микитюк, пані Христі Холос, панові Ігорові Томкові, інженерові Олесові Дуничкому і магістрові Богданові Холосові за підготовку і переведення конференції. Щира подяка пані Олені Лакомі за поміч з реєстрацією. Рівно ж хочу подякувати магістр Христі Студілці-Цурковській, президентові фундації отця Маріана і доктора Романа Цурковських за спонсорство конференції, подарунки для доповідачів і несподіванку виставку рисунків Ковилика, яку ви побачите під час обіду чи зараз після обіду. Щира подяка кандидатові історичних наук Михайлові Трафлякові та пані Галині Остапчук, бібліотекарці Інституту Святого Володимира за виставку книжок літератури української і англомовної в Канаді, яку ви матимете нагоду оглянути. Доступного слова і переведення конференції я прошу довголітнього члена дирекції ЕНТШ в Канаді та голову оргкомітету конференції магістра Ірену Микитюк. Дякую, пані Даревич. Доброго дня всім. Я дуже рада вас вітати, що ви все-таки прийшли точно на годину, на 10:30. Сьогодні субота, ранок, я знаю, що всі є зайняті. Але ми все-таки розпочинаємо нашу конференцію. Цього року конференція, ми стараємося завжди щороку вибрати тему, або принаймні тему для одної сесії на нашій конференції. Тому цього року конференція «Члени ЕНТШ в науці» буде присвячена для 125-ліття поселення українців в Канаді. Перед тим, як я зроблю такий маленький вступ, щоб нас ввести
настроєво до наших доповідей. Я тільки хочу сказати, що цього року ми виросли, пані Деревич, до 9 доповідей. Ви були мали 6 доповідей останніх конференцій. Так що я думаю, що це є успіх. І це буде 3 сесії, 3 панелі, по 3 доповіді. Ми пробували їх згрупувати так, щоб було цікаво тематично. Тобто ви побачите в своїй програмці. І я тільки хочу пригадати нашим доповідачам, що доповідь має бути 20 хвилин і 5 хвилин є на запитання. Тому я прошу наших прислідників слідкувати за годинниками і показувати доповідачам, якщо скільки залишилося в них хвилин для того, щоб ми були, щоб було все справедливо і щоб всі мали нагоду виступити. Пані Деревич подякувала вже всім, я тільки долучуюся до подяки і особливо складаю подяку пані Деревич. Вона була моїм мотором цього року, бо так склалися обставини, що я не мала забагато часу. Тому пані Деревич, це була та людина, яка мене завжди, я не скажу слово пхала, але показувала мені на годинник, тобто, щоб все було вчасно, наскільки це можливо. Тому я дуже дякую за таке менторство і кожен раз я пробую зробити раз так, раз інакше. І дякую всьому комітету, який допомагав і так злагоджено працює, і на кого можна завжди покластися. Отже, я тільки зроблю такий короткий. Тобто ми живемо в Торонто, ми є всі українці в Канаді, які проживають. Хтось приїхав, хтось є народжений, хтось давніше живе, хтось. Але я тільки коротко пригадаю нам про ті 4-ті хвилі і заохочу вас подивитися ще раз на фотографії, які нам є доволі знайомі, але фотографії людей, які приїхали першими, які приїхали 125 років тому. І для мене це є люди, які були великими авантюристами і великими сміливцями. Тому що в час, коли не було інтернету, коли не було Google Map, вони сідали і їхали. Тобто їхали кудись, де вони самі не розуміли. І що вони мали там чекати, де була інша культура, інша мова. І 125 років тому, коли це сталося, я думаю, що це треба було бути дійсно великим сміливцем, щоб це розпочати. Отже, початок еміграції галицького селянства за океан до Канади має точну дату. Це є 7 вересня 1891 року. Пароплав «Орегон» пришвартувався у порту Галіфакс на канадському березі Атлантичного океану, і на берег зійшли 2 українців – Василь Єленяк та Іван Полипів, галицькі селяни із села Небиліва, що тепер Івано-Франківській області. Традиційні знімки цих 2 піонерів, 2 сміливців. 1891 рік вважається роком початку масової еміграції українців, яка тривала до 1914 року і привела за океан близько 180 тисяч українців. Недавно я читала спогади Івана Полипіва, який казав, що все добре в Канаді, перший рік, як він приїхав, тільки бракує мені одного – громади. І найбільше, що його заохочувало, це земля є, працювати де є, але от громада мені потрібна, українців, школу, церкву. Тобто це була його основна мета. Я думаю, що те, що ми маємо зараз в Канаді, як українці, яка є одна з найсильніших діаспор світу, це якраз здійснення його мрії, здійснення того, що він собі запланував. Переважно більшість піонерів становили вихідці з Галичини, Буковини і Закарпаття, земель, що входили до складу Австро-Угорської імперії. Вони осіли в основному в степах Західної Канади, де потрібні були хлібороби і дешева робоча сила, а також лісоруби і шахтарі. Головні причини виїзду за океан нам всім відомі – це перенаселення галицьких земель, безземелля і безробіття. Людей приваблювала обіцянка канадського уряду – надати 64 гектари землі всього-навсього за 10 долярів. Щоб отримати сертифікат на підтвердження власності, потрібно було викорчити тільки 14 гектарів упродовж 3 років. От перші, просто я хочу, щоб ви, дивлячись на ці фотографії, побачили
і відчули той характер, який мали люди 125 років тому, приїжджаючи до Канади. Цікаво їхній одяг, як вони стараються зберегти українство, але теж живуть у живуть на преріях Західної Канади. І Галіфакс, ну це не є Галіфакс, це є Америка, але я так взяла, щоб розуміти, як то приїхали, як вони приїхали. І хатки, в яких жили перші піонери, бурдеї, тобто де вони перезимовували першу свою зиму. Одночасно належало збудувати хату і мешкати на своїй ділянці. В іншому разі іммігранти втрачали право на землю. Більшість з них приїжджали цілими родинами. Селилися компактно, отож мали змогу зберегти свою мову, традиції та обряди. Усюди виростали православні та греко-католицькі церкви, народні доми і читальні просвіти. Основна маса іммігрантів не вміла читати і писати, але вони були національно свідомі і віруючі люди. Друга хвиля. Після перерви, викликаної Першою світовою війною, в 1920 по 1930 рік за кордон ринула друга хвиля українських іммігрантів. Ця хвиля отримала назву політичної імміграції. І цього разу батьківщину покинули не тільки селяни, але й робітники, представники інтелігенції, ветерани Української Народної Республіки. З цією другою хвилею прибуло понад 67 тисяч чоловік. Вони оселилися не лише у степах Західної Канади, а й у великих промислових містах східної частини країни, де знаходили роботу на фабриках і заводах. Третя хвиля. Починаючи з 1947 року, Канада не тільки раз, ще раз відкрила свої двері для імміграції з Європи. Тоді сотні тисяч українців перебували в таборах для біженців та військовополонених у Німеччині, Австрії, Бельгії і Великої Британії. І серед них було чимало острабайтерів, людей, вивезених з України під час Другої світової війни на примусові роботи. Значну частину становили колишні вояки УПА, ветерани української дивізії «Галичина». Але також була велика частина інтелігенції, яка просто виїжджала з України, бо розуміла загрозу з боку більшовицької влади, яка приходила. Власне, третя хвиля тривала з 1947 по 1953 рік. І упродовж цього короткого часу до Канади приїхали 37 тисяч українських іммігрантів. Вони постійно виступали, тобто ця хвиля була дуже мала характер політичної, і вона постійно виступала проти русифікації української мови і культури, тобто боролася за культуру, підтримувала політичні рухи на той час в Україні, виступала за, щоб підтримати Гельсінську спілку. Тобто працювала багато і працювала активно. Тому не дивно, що під час третьої хвилі імміграції утворилося багато організацій, які потім зібралися під такою парасолькою, яку ми називаємо «Конгрес українців Канади». І з 1980 року розпочинається четверта хвиля імміграції. Вона розпочалася приїздом українців з Польщі в 1980-х, підсилилася в 1990-х роках українців з України, які також ця хвиля носила імміграційний економічний характер через те, що українці спеціально з України в 1990-х роках після зубожіння зубожілого існування у складі Радянського Союзу приїжджали до Канади шукати собі кращого життя, кращої підтримки. Зараз вчені виокремлюють п'яту хвилю імміграції, ми про це говорити так не будемо, тобто ще йдуть дослідження, багато є статей, але принаймні п'яту хвилю вже визначають десь після 2000 року, вона вже носить також політичний, змішується з політичним характером, тобто імміграція, яка втікає від України, втікає з України від спеціально під час влади Януковича, тобто коли заборонялося, коли починалися гоніння, часом тобто заборонялася українська мова, тобто не було розвитку. Але про це
Вже будуть говорити трошки пізніше, пару років пізніше, я думаю, що будуть кращі дослідження. Отже, я так спробувала дуже-дуже коротенько ще раз вам пригадати про різні про хвилі міграції, про те, як формувалася українська діаспора в Канаді. І я думаю, що нам буде набагато цікавіше зараз слухати наших доповідачів. Я запрошую працівника першої сесії, це магістр Мирослав Іваник. І чи я маю запросити, чи пан Іваник запросить доповідачів? Добре.